А от бувало у вас таке, що приходите ви в магазин, аби купити собі якийсь там модний наворочений девайс, заряджаєте на нього буквально всі свої наявні фінансові ресурси, і тут опа. І тут виявляється, що до цього девайсу вам треба ще докупити чохол, якогось там шнура і навіть картку розширення пам'яті. А грошей то вже так. Ви розчаровано оглядаєте увесь асортимент магазину і виявляєте, що однакові з виду флеш-картки можуть коштувати від во до во. Ви несвідомо, звичайно ж, купуєте найдешевшу і вас починають гризти сумніви. А щоб ви точно знали, правильно чи неправильно ви зробили, ми хочемо вам розповісти все, що знаємо самі про SD-картки. От якими вони бувають, як класифікуються і що конкретно потрібно саме вам. Отже, картки. Коли ми говоримо про них в розумінні збільшити пам'ять смартфона, планшета, фотоапарата, відеокамери та навіть комп'ютера, то це здебільшого буде отака формату SD – Secure Digital. Типу захищена цифрова. Цей формат переміг усіх своїх численних конкурентів і зараз успішно добиває їх на останньому форпості в сегменті професійних фотоапаратів. З'явилися SD-шки ще на початку нинішнього тисячоліття і вже переживають свою четверту реінкарнацію. Перші два покоління звалися просто SD. Вони там максимум вміщували в себе 4 гігабайти. З 2006 року цього стало замало і спеціально створена асоціація з купи провідних виробників пішла далі. Вивела на ринок більш ємнісний формат SD-HC. Він дозволяв збільшувати об'єми карток до 32 гектарів. А з 2008-го, хоча масово з 2010-го, пішов ще більш розширений формат SD-XC з апетитом аж до 2 терабайт. Усі ці формати зазвичай прописуються у центрі самої флеш-картки. Тож ви дивіться, усі сучасні девайси, якщо вони не випущені де-небудь в рязанській тьму таракані, XC покоління підтримують. А якщо ваш фотик, скажімо, року випуску так до 2010-го, далі HC на 32 гіги просто не суйтесь. Ну а девайси до 2006-го разом з цими допотопними просто SD флеш-картками краще вже і повикидати, вибачте, за прямоту. При цьому на адекватність та швидкість роботи картки впливає не тільки її покоління. Вони розподіляються ще за класами. Це класи швидкості, і їх теж звично прописують на тілі кожної картки. Варіантів тут кілька. Другий, четвертий, шостий та десятий. Це не порядкова нумерація, а їхня орієнтовна пропускна здатність. Другий клас – пропускна здатність мінімум 2 мегабіти на секунду. Четвертий – 4, шостий – 6, а от десятий – це за 10 і значно більше. Дехто з виробників конкретну швидкість так прямо і пише десь на животі аксесуару. Яку з них вибрати саме вам? Це залежить від того, для яких цілей вам ця картка потрібна. Якщо просто розширити пам'ять мобілки чи планшету, аби туди час від часу закидати якусь музичку, кіношку, чи просто викачувати програми з онлайн-маркету, то сильно не заморочуйтесь. Дешевий другий і четвертий клас буде саме то, зважаючи на їх значно демократичнішу ціну. Фотоапарати ж і відеокамери просять трішки більшого. Особливо, якщо ви пишете відео в форматі Full HD. Тут уже вам подавай мінімум шостий клас. Та і то, ми б не ризикували, краще одразу десятка. Інакше матимете неприємні затримки при зйомці відео чи навіть цілих шматків. Найтяжчим же для картки процесом багато хто вважатиме фотографування довгою серією. Та ще й коли це у сирому, неочищеному RAW-форматі. Тоді вам не факт, що вистачатиме і банальної десятки. В такому випадку, як і в будь-якому іншому випадку, от щоб у вас не було ніяких проблем і ви можете дозволити собі завітрати, вам треба брати картки нових поколінь, для яких оця ось цифра 10 вже виглядає, як насмішка чи як якийсь дикий пережиток минулого. Ми вже згадували про категорії HC та XC з більшою ємністю. Донедавна вони дозволяли записувати дані з максимальною швидкістю десь до 25 мегабіт на секунду. Аж ось уже більшість виробників почали освоювати картки покоління UHS-1. Розшифровується це як ультрависока швидкість запису, десь на рівні 85-95 мегабіт на секунду. Дехто якось гудрам прописує цю абревіатуру прямо на упаковці. Проте більшість вказує,
показує номер цього оновленого класу прямо на картці. Ось він, одиничка, з окресленням у формі латинської літери U. Це при тому, що згадувана десятка тут теж на щось присутня. Нових класів поки що два – одиничка і трійка. Трійку ми ще, самі відверто кажучи, в очі толком не бачили. Але вона стане актуальною для тих, хто буде записувати відео у форматі 4К, той, який Ultra High Definition. Для усіх же інших операцій, що ви своєю технікою сьогодні не виробляли, цієї одинички буде вам з головою. Ну і останнє серйозне питання – це, звичайно ж, розмір картки. От сучасні мобіли, планшети, інша дрібна техніка чітко заточені під мікро-SD-картки. І ви, звичайно ж, мене запитаєте, а чим вони відрізняються від своїх більших аналогів? А я вам відповім тупо, але чесно. Та нічим. Є там певні нюанси в технічному виконанні, які нас із вами насправді не цікавлять. На різницю там в кількості контактів у манюсінької 8, у великої 9 навіть не дивіться. Категорії, покоління і класи швидкості там точно такі ж. Більше того, мікро-SD-шки часто продаються в одному комплекті з адаптерами, які одним рухом перетворять вам одне на друге, ну, чи друге на одне. Інша справа, що наявність такого рухомого з'єднання, постійне совання туди-сюди можуть призвести до банальних механічних проблем, поганого контакту, і у якийсь відповідальний момент картку може перекосити як патрон у патроннику рушниці, і щось вона там важливе вам не запише. Єдиною ж такою серйозною перевагою SD-шок є можливість блокування картки від запису, затирання чи форматування. Отака механічна пімпочка з боку корпусу. Проте в адаптері вона теж за великим рахунком присутня. Ну от по суті все важливе, що вам треба знати про SD-картки. Так, серед них є там круті, наворочені, продвинуті, які ну от навряд чи комусь потрібні в звичайних побутових умовах. Якщо ви не фотограф, не оператор, просто не витрачайте зайвих грошей. А якщо вам для мобіли, то тут взагалі. Знайдіть у магазині найдешевшу конфігурацію, а на зекономлені гроші купіть дитині шоколадку чи морозиво. Користі і радості від цього буде, повірте, на порядок більше.